Учасники легендарних «Бітлз» знову об'єдналися на сцені. Під час свого концерту в Лондоні Пол Маккартні запросив до мікрофона сентиментального серце-гуру Рінго Стара. Разом з гітаристом «Ролінг Стоунз» Ронні Вудом зірки виконали свій хіт «Get Back». Спільний виступ колишніх «Бітлів» публіка зустріла із захопленням. По тому барабанщик «Бітлз» зізнався, емоції від сцени насправді не порівняти ні з чим.